Друзі, вітаю всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезне за вашу увагу, за вашу зацікавленість до нашої роботи. І спасибі кожному з більш ніж 3 мільйонів наших підписників. Дякуємо за те, що ви довіряєте журналістам, редакції, нашому каналу в цілому. Лайк, підписка, коментар і опція спонсорства. Все для вас відкрито. Ще раз подякуємо вам за довіру і за те, що ви нам допомагаєте створювати контент. Валерію Паша, мій гість в цій частині програми, це президент аналітичного центру Watchdog MD. Пане Валерію, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, в парламенті Молдови не так давно відбулись цікаві речі. По-перше, те, що стосується суперечки і навіть бійки, якщо я не помиляюсь, після закону про мову. Друге, це політична заява парламенту Молдови щодо визнання Російської Федерації агресором, якщо є правий тут формулювання. Ну і те, хто голосував і хто не голосував. Наприклад, щодо останнього питання не голосували соціалісти, звичайно, комуністи і партія Шора, Ілана Шора, вигнанця. Так. Значить, давайте тепер по порядку, щоб було зрозуміло для наших глядачів. Що означає заява про визнання Росії агресором, і що означає позиція тих, хто не голосував? Чи правильно ми розуміємо, що це відкрита демонстрація підтримки російської агресії? Так, це саме так. Ну, по-перше, я би сказав, що заява парламенту – це така повторна позиція офіційна Молдова, яка була висловлена президентом і міністром закордонних справ ще з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Було важливо дати таке політичне рішення насамперед, щоб показати, хто з політичних партій, представлених у парламенті, підтримує Росію, підтримує агресора по факту. Тому що з офіційних заяв цих партій, ні партії соціалістів, ні партії комуністів, ні партії ШОР, вони ніколи не підтримували відверто агресію, не висловлювалися про те, що Росія якось права. Да, вони розповсюджують іншу російську пропаганду про те, що там Захід якось провокував, що Україна якось провокувала Росію і так далі, але вони відверто не підтримують. Тобто це такий собі варіант кремлівської пропаганди «Lights». Вся пропаганда, окрім підтримки відвертої війни. І по суті своїми діями, тим, що вони не брали участь у голосуванні. Ну, так як можна було собі, в принципі, представити, вони відкрито не голосували проти цієї заяви, але щось там сказали, що з чимось вони не згодні з формулюваннями, і покинули засідання. По суті, я це інтерпретую як відкрита підтримка агресора. І це важливо, і я надіюся, що виборці у Молдові зрозуміють цю позицію, тому що приховувати тут вже немає що. Ці три партії є, по суті, посіпаками Путіна і підтримують агресію, навіть якщо вони про це не говорять відкрито. Між цими партіями, по суті, є і така собі конкуренція за підтримку Росії. Да, вони конкурують за получення коштів від Росії на свою політичну діяльність, получення медійної підтримки, різноманітних політтехнологів і так далі. Ну, на зараз лідерство у цій гонці за таку любиму дружину Кремля у Молдові лідерство має партія ШОР. Біглий олігарх Ілан Шор, який переховується у Ізраїлі, є таким головним діючим актором впровадження російського впливу і підтримки російських намагань дестабілізувати ситуацію в Молдові. Він організовує так звані протести, він підкупляє тітушок, він координує свої дії практично відверто з агентами ФСБ. Ось за декілька днів було вже
пара таких цікавих моментів, коли, наприклад, Служба безпеки Молдови видворила з країни двох агентів Росії, які моніторували протести, моніторували державні заклади, будівлі. Да, тобто дуже зрозуміло, що готували якісь провокації, можливо, навіть з захваченням деяких установ. Вчора сталася це ж теж дуже цікава подія в аеропорту Молдови у Кишиневі. Затримали, але після цього були вимушені випустити таку групу молодих людей спортивного тілосложення, які побували в Туреччині, де пройшли таку спеціальну підготовку, і є інформація у пресі, що, ну, по суті, їх готували для провокацій, для бійок з поліцейськими на протестах. Це теж все організовувала партія ШОР. Ну, вони відкрито кажуть, що так, ми організували таку поїздку у Туреччину, де ці люди, як вона казала, брали участь у спортивних і інтелектуальних подіях. Ну, це такі, ну, доволі знайомі практики, через які проходила Україна ще 2014 року. І тому, я наголошую, дуже важливо було мати от таку заяву в парламенті, яка, по суті, розділяє, хто є хто в молдовському парламенті, хто підтримує Росію, а хто підтримує Україну, так як це, ну, і це нормально. Україна є жертвою агресії. Більш за все, за це Молдова є ціллю агресії гібридного типу, яка тільки стала більш інтенсивною після військової агресії проти України. Тому от таке розділення є. Це якщо ми говоримо про цю заяву у парламенті. Ціль Кремля – змінити прозахідний курс в Молдові, прозахідний уряд Молдови, прозахідного президента в Молдові, наскільки я розумію. Скажіть, будь ласка. Так, але це, скажімо, така максимальна ціль. Попри це, є ще такі мінімальні індекси, я б сказав, успіху. Насамперед, це не дозволити Молдові розвинутися і таким повищеним темпом інтегруватися у Європейський Союз. Тобто, надати Молдові мати економічну міць, потрібну для реформ, для укріплення оборони, для укріплення сектору безпеки, для підтримки населення. Да, тобто для Росії дуже важливо, як можна більше часу утримувати Молдову у такій сірій зоні. Да, для них це вже серйозний успіх. Не дати Молдові зміцнитися як суспільству, як державі. Чому? Я рахую, вони це роблять, тому що все ж ще надіються, що військова агресія проти України спрацює. І у якійсь середньостроковій перспективі вони зможуть своїми військами вийти на кордон Молдови. Якщо це станеться, я впевнений, що вони доволі скоро перекинуть військові дії на Молдову теж. Тому для них важливо, щоб на цю теоретичну перспективу Молдова не була спроможня коїти якусь серйозну протидію, да, чи, ну, по суті, оборонятися. Да, тому і працює вся пропаганда на розділення суспільства, на підрив підтримки до уряду, до президента, на підвищення рівню їх внутрішніх конфліктів, чи то на міжетнічній основі, підвищення, скажімо, недовольства населення через економічну ситуацію,
підтримка оцих всіх псевдоопозиційних партій, які по суті є п'ятою колоною, яка зможуть працювати на агресора. Слухайте, але як і громадяни, так і влада Молдови мають розуміти, що наступною ціллю могла би стати якраз Молдова, тому що Путіну не вдалося захопити Одесу, Миколаїв, а це прямий шлях. Ну, на жаль, це не всі розуміють в Україні, тому що тут ще дуже сильні такі настрої сформовані російською пропагандою, яка була домінуючою десятками років. Да, по суті, ще багато таких радянських наративів, антизахідних, присутні, і є доволі багато громадян, які в них вірять. Тому що ось рівень, скажімо так, осознаного міркування про міжнародну політику, про безпеку, на жаль, у Молдові не дуже високий. І тому ще ось ця вся пропаганда спрацьовує доволі сильно навіть зараз після агресії Росії проти України. Влада в Молдові теж мала деякий час такий більш стриманий дискурс, можливо, щоб не спровокувати якусь паніку у суспільстві, можливо, щоб додатково не провокувати Росію, це мені невідомо. Але що я точно знаю, те, що рівень розуміння потенціальної агресії з боку Росії недостатні в нашому суспільстві. Ось ми проводимо опитування населення, і навіть зараз хіба близько 40-43% населення рахують, що Росія є потенційною загрозою проти Молдови. А це дуже невеликий процент, маючи на увазі реалії, які нас оточують. Ну, слухайте, я можу помилятися, але восени в Молдові вибори, так? Мова йде про президентські вибори. Чи ні, нічого? Восени в Молдові будуть тільки місцеві вибори. Вибори президента намічені на осінь 2024 року. Так. Дивіться, тут просто яка ситуація виникає. Якщо, боронь Боже, росіянам шляхом виборів, своїми руками своїх маріонетків, популізмом, грошима, впливом, пропагандою вдасться отримати контроль, тоді фактично в Україні створюється ще одна проблема в тилу, фактично другий фронт. Я правильно розумію? Ну, фактично, це, скажімо так, у політичному плані це буде не геть Білорусь, mm-hmm. Тому що все ж, навіть якщо вони прийдуть до влади демократичним шляхом, такого репресивного апарата, який би зміг повністю призвести до радикальних змін у зовнішній політиці Молдови, немає. Ну, чи його займе якийсь час, щоб його вистроїти, навіть за підтримки Росії. Далі. Росія не має зараз економічної міції, щоб підтримувати подібний режим у Молдові. Да? І це, знову, не порівняти з Білорусі. Але багато проблем в Україні подібний режим може, звісно, створити. Насамперед ми кажемо про логістику. Да, Молдова зараз є важливою часткою логістики поставок до України. Ми не кажемо про військові поставки, тому що Молдова нейтральна за конституцією страна, і через нашу територію не можуть йти військові постачання. Але всі інші постачання, і експорт, і імпорт в Україну, і цей паливні матеріали, які потрібні і для армії, і для суспільства. Це експорт і імпорт продуктів споживання, да, і аграрної продукції, і стройматеріалів, і все, що завгодно. Да, плюс це важливий такий, ну, наприклад, через аеропорт Кишинева, зараз вилітають до 50% всіх, хто вилітає, це громадяни України. Mm-hmm.
це можливість якось подорожувати до Європи, до світу. Ну і плюс у політичному плані, ви ж розумієте, наскільки це важливо буде для Кремля у пропагандистському плані показати отаку поразку прозахідних сил, продемократичних сил, що ось дивіться, да, там агресія, ось проросійські сили прийшли до влади в Молдові. І у такому разі я рахую, що вони знайдуть якісь запаси, у тому числі, можливо, економічну допомогу. Ну, наприклад, да, Росії нічого не коштує постачати до Молдови газ. Та, може, не настільки дорогий, як зараз. Маючи на увазі, що у них цього газу багато і робити з ним зараз практично вже немає, ну, по моделі Угорщини. І то треба розуміти, що Угорщина теоретично заполучила вигідний контракт з Росією по газу, але за останні місяці Угорщина виплачує набагато дорожче за газ російський, чим коштує газ на свободному ринку у Європі. Тобто це такі відносні такі бенефіціари ось цього відношення Кремля. Тобто це не так лінійно, та, але для України це, звісно, буде проблема. Але поки у Росії немає можливості сюди перекидувати війська, відкрито в цьому випадку, якогось екзистенціального чи якоїсь екзистенціальної загрози для України це не зможе нести. Тобто нам не варто очікувати агресії зі сторони Придністров'я російськими силами. Так само і Кишиневу також не варто очікувати агресії зі сторони Придністров'я. Ну, я би не сказав, що на 100% це неможливо. Да? Можливо, що в Москві віддадуть приказ своїм військам і підконтрольним силам так званого Придністров'я розпочати якісь провокації проти України. У військовому плані з цього нічого серйозного вийти не зможе. Це ми розуміємо, там сил недостатньо і по кількості військових, і насамперед по техніці, і по артилерії. По відношенню до Молдови, ці сили в Придністров'ї можуть стачати якусь серйозну загрозу, але знову ж не екзистенціально. Плюс у Придністров'ї, де, як і у Москві, знають, що російська, українська армія, вибачаюсь, отримує резерв на коло кордону з Придністров'я. Резерв, який має одну важливішу ціль, скажімо так, відбити любі навіть думки про якісь загрози, про якусь інтервенцію з цього боку. Да, тобто на зараз я рахую, що і для Молдови у тому числі оцей контингент військовий у Придністров'ї, він є меншою загрозою, чим це було до моменту повномасштабного вторгнення Росії. Да, тому що зараз Україна має дуже чітку позицію, що якщо буде потрібно, прийде на допомогу у тому числі Молдові. Тобто любі військові провокації з боку підконтрольних Росії військових у Придністров'ї будуть просікатися. Ви знаєте, я впевнений в тому, що Україна не відмовить в допомозі Молдові тільки коли офіційно влада Молдови про це попросить. Але це моя особиста думка. Ну, це було і на офіційному рівні стверджено багато разів, і я впевнений, що це повністю розуміють і в Кишиневі. У той самий час треба розуміти, що якщо не буде ніяких провокацій серйозних з боку підконтрольних Москві сил у Придністров'ї, Кишинів не звернеться. Так? Тобто позиція мирним шляхом розв'язати цей конфлікт, вона не змінилася. Більш за все, в перспективі поразки Росії, яка станеться у цій війні, я рахую, і більшість всіх експертів, і я розумію, що і у владних кабінетах у Кишиневі розуміють, що оцей конфлікт у Придністрові дуже скоро
закінчиться, як тільки Росія зазнає поразки. Тому що вони просто не зможуть більше підтримувати функціонування цього сепаратистського режиму, цього анклаву сепаратистського. Пане Валерію, зараз до Придністров'я ще повернемось, але у разі провокацій. Україну ми обговорили. Румунія, як член НАТО, вона змогла б допомогти Молдові? Вона б змогла б вступити в війну, спитаю вас прямо. Вступити в війну, я рахую, що ні. Тому що це страна НАТО, навіть якщо б там багато хто захотів. Але допомагати Молдові і в іншому плані, ну, тобто рівно по тому самому, там, чи по тій самій моделі, по якій страни НАТО допомагають Україні. Тобто це військова техніка, це зброя, це муніції, це навчання для і тренування для військових, це інформація і так далі. Тобто я вважаю, що по цій моделі це могло б спрацювати. Прямого вступу до війни з російськими військовими, я думаю, не буде. Дуже вірогідно, що будуть багато добровольців, які самі захочуть якось допомогти, але офіційного вступу румунської армії до військових дій я не рахую, що буде, тому що по суті це вступ, ну їх не буде, якщо не буде офіційного вступу до війни всього НАТО. Да, тобто це так приймається рішення, це структура і механізм прийняття рішень у НАТО. Слухайте, але я не виключаю, що я можу помилятися. Знову, я кажу, це моя думка, моє розуміння на даному етапі. Всі ми можемо помилятися, звичайно, ми все розуміємо. І це моя особиста думка, ваша особиста думка. Ми просто обговоримо тему в ефірі. Скажіть, будь ласка, коли пан Речан, прем'єр-міністр вашої чудової країни, каже про те, що Придністров'я має бути денуклеаризовано, демілітаризовано, чи означає це, що, ну, офіційний Кишинев може бути готовий в найближчій або в якійсь перспективі військовим шляхом відвоювати свою територію? Чи це радше про політичну заяву? Це абсолютно... Я бачив багато цитувань в українській пресі, абсолютно не розуміючи контексту. Угу. Заява, по-перше, не нова. Це один з принципів розв'язування цього конфлікту, та, який був прийнятий ще десятки років тому. Демілітаризація означає тільки одне, що Росія має вивести свої війська з Придністровського регіону. Та, там має пройти роззброєння. Але це абсолютно не означає якогось військового рішення цього питання. Та пан прем'єр не сказав абсолютно нічого нового. Це частка офіційної політики Молдови по реінтеграції, яка була прийнята ще в середині 2000-х років. І нічого не змінилося з тих пір. Тобто це треба дуже добре розуміти. Та? І я розумію, що багато хто в пресі, може, в Києві хоче якось підбадрювати населення, своїх читачів. Але по суті це неправда, та вони їх ведуть в оману, але цього не станеться. Просто тому, що це не є політика Кишинева по відношенню до реінтеграції території. Я вам хочу сказати, що ви знаєте, ми більше занепокоєні тим, що відбувається в нашій країні. Нам би своє повернути. Жодним чином жоден журналіст, жоден громадян країни, представник офіційної влади української, не буде лізти до справ Молдови і в особисті справи Молдови. Це просто в контексті ремарки, щоб було зрозуміло. Тому я вас запросив до цієї розмови, щоб ви роз'яснили нам всі аспекти того, що відбувається, тому що ми не всі, що всі ми не, можливо, в контексті того, що там коїться. Я хотів би вас... Да. Абсолютно. Я не вважаю, що там якісь скриті... бажання щось втрутитися. Це скоріше такий wishful thinking, так, кажуть англійською мовою.
та, що ось зараз ще там щось буде. Це просто неможливо у існуючому контексті. І я можу роз'яснити, чому. Тому що, можливо, багатьом глядачам не зрозуміло, а чому Молдова це не зробить. По-перше, цей регіон, по суті, став так, Росія і чи радянські КДБ намагалися відколоти від Молдови одразу після об'явлення незалежності. Тобто це не зрівняно ні з Кримом, ні з Донбасом. Це регіони, які жили в незалежній Україні багато років. І там населення, по суті, знає, що вони жили нормальним життям. Да? І це все спровоковано. Придністров'я ще з 92-го року, по суті, є під російською окупацією. І там вже більше 30 років йде таке промивання мозгів. Так. І люди там не мають практичного якогось, ну, вони не жили в, по суті, в Молдові, да, під офіційною владою Молдови. Тому любе військове рішення просто на фоні ось цієї багаторічної пропаганди про агресію цих людей, які там живуть у Придністров'ї, чи більшість їх у всякому случаї, зробить такими, ну, знаєте, вони будуть рахувати, що їх захватили силою, їх окупували. Та, і це можна вирішити там військовим шляхом на короткий відтинок часу. А у довгостроковій перспективі це завжди буде дуже проблемний регіон, який Росія завжди буде розпалювати, який будуть різноманітні провокації і ось ці сепаратистські тенденції. Якщо же буде мирне рішення, то інтеграція цих людей у Молдову у довгостроковій, середньостроковій перспективі буде набагато, набагато кращою, елементарно. Да? Вони знають, що ми вирішили це мирно і йде якийсь процес. Тому це дуже важливо розуміти. Да, це виглядає як просте рішення, але це просте рішення на декілька тижнів. А у довгостроковій перспективі це величезна проблема. Зрозуміло. Дякую, що пояснили. Але... Наскільки я знаю, на офіційному рівні Кишинев не визнав цю територію окупованою, правильно? Це цікаве питання, тому що з одного боку у нас є рішення Конституційного суду 2017 року, яке офіційно визнає цей регіон як регіон під військовою окупацією чужоземною. З другого боку, є законодавство, яке відкрито не визнає цю територію як окуповану. Ну, наприклад, та люди, які проживають на окупованих територіях в Україні, не мають права брати участі у виборах. Да? Така ж сама ситуація у Грузії, наприклад. Да, є. У Молдові, ну, по-перше, що навіть після, ось, після військової окупації Росії, і особисто за останні 15-17 років десь 98% населення цього регіону зробили собі паспорта Молдови. Да? Тобто вже набагато пізніше, після того, як цей конфлікт стався і так звана влада там сказала, що вони незалежні, населення пішло і зробило собі українські, молдовські паспорти. І українських там теж немало паспортів. Десь треть населення. Відсотків 75 не менше, маючи і російське громадянство. Yeah. Тобто люди прості якось хочуть крутитися. Але абсолютна більшість, практично всі, мають паспорта Молдови. Люди їздять з лівого берега на правий, мають тут родичів багато, є бізнес-контакти. Більш за все, оцей регіон експортує зараз свою продукцію не в Росію, а в Європейський Союз. Десь навколо 70% всієї експортної продукції йде на ринки Європи. Тобто економічно цей регіон дуже залежний і інтегрований. Тобто, ну, там відсоток експорту до Європи більший, чим у решті Молдові.
Тобто це дуже відрізняється і ситуація від, наприклад, регіонів Донбасу. Звичайно, абсолютно, ми тут не порівнюємо. Слухайте, а це правда, що у Красносільського, в тому числі є українське громадянство, а в його дружини навіть румунське? Те, що у дружини є громадянство Румунії, це точно. Про Красносільського я чув, але не знаю точно. Але суть у тому, що там є реальний керівник регіону. Це такий олігарх Віктор Бушан, у якого точно є українське громадянство, у якого є бізнеси в Україні, у якого є, є нерухомість в Україні. Більшість своїх грошей він тримає у Європі. Тобто бізнес-еліта і політична еліта Придністров'я, вони з одного боку залежні від Росії, тому що Росія економічно підтримує цей регіон безкоштовним газом. Плюс Росія контролює місцеві спецслужби, да, так званий КДБ Придністров'я, це по суті такий філіал ФСБ, да, там пряме керування. Росія має великий вплив на місцеві, скажімо, ну, на військових, на силові структури. А політична еліта, яка по суті підконтрольна бізнесу, вона більш орієнтована на Україну і на Захід, більш за все на Захід. Так? Тобто це така двояка ситуація. Але у довгостроковій перспективі оця залежність економічна, фінансова, бізнес-інтересів від Європи, від України, це і від Молдови, ну по суті. Да, це дуже добрий такий, дуже добра підтримка для потенційної реінтеграції. Да, а Росія має вплив, у тому числі через пропаганду. Але я, наприклад, не впевнений, що якщо прийде наказ з Москви місцевим військовим розпочати якісь дії проти України, його виконують. Mm-hmm. Да? Тому що треба розуміти, що навіть так звана російська армія, яка там є, російські частини, у абсолютній більшості скомплектовані з місцевих, які мають російські паспорта. Да, тобто я не виключаю, що якщо прийде такий наказ, всі дістануть свої молдовські, українські паспорти і розбіжуться. Тому що ніхто не хоче вмирати у якійсь безглуздій війні. Особисто маючи на увазі, що ніяких шансів на якісь прориви чи успіхи у цих людей не буде. І вони це розуміють. Та і нема мотивів таких серйозних вмирати за Путіна. Тобто виходить проста історія. У цих людей по три паспорти. Молдовський, український, російський. Я не знаю, чи є у них там свої власні. Так звані паспорти Придністров'я. Так звані паспорти, ось ці папірці. Вони отримують безкоштовний російський газ. Там боргів на 7 мільярдів чи більше доларів. На 9, напевно. Напевно, на 9 мільярдів. Значить, у них є бізнес-контакти. Вони їздять туди-сюди безпосередньо. Або в Одесу, або в Київ, або в Кишинев, або там в Росію. Вони експортують свою продукцію в Європейський Союз. Більше, ніж це робить, наприклад, Кишинев, як ви сказали. Тобто там все окей. І ці люди, що найголовніше, не є під санкціями ні зі сторони Кишинева, ні зі сторони Києва, ні зі сторони Європейського Союзу. Ну, це десь так, як ви це кажете. Ну, зараз вони їздять не так свободно до України, тому що да, перекрили кордон. Але дуже багато років одним з таких основних бізнес-інтересів Придністров'я була була контрабанда з України, через Україну, в Україну. Да, і контактів на рівні місцевих еліт прикордонних регіонів України і Придністров'я дуже багато, тому що це якось все треба було покривати. Підтримка і такі бізнес-інтереси спільні з елітами в Кишиневі були. Особисто за часів Плахотнюка був такий олігарх, який контролював владу декілька років в Молдові. Там були схеми через електроенергію, через металу, переробку металу. У цих схемах брали участь і еліти
В Києві, наприклад, була така, не знаю, наскільки в Україні відома схема, коли 2015 року президент Порошенко ввів санкції проти металургічного комбінату у Рибниці, це у Придністрові, щоб вони не могли імпортувати металобрухт з України. І це було зроблено тільки для того, щоб цей металобрухт формально чи номінально йшов через фірму, зареєстровану Плахотнюком у Кишиневі, да, і вони вже брали свою долю, маржу, і після цього перепродавали цей металобрухт український до Рибниці. Да, тобто це така схема між урядом Молдови і урядом України була зроблена, ну не урядом, а президентом, скажімо так, да, на якому, я впевнений, багато заробляли і в Кишиневі, і в Києві. Тобто це, на жаль, такий сірий регіон, кримінальний, де немає ніякого, не діє, по суті, закон, і через який, як таку чорну діру, проходять різноманітні кримінальні схеми міжнародні. Да? І це тільки один епізод маленький, про який я кажу. І тому, у тому числі, у Кишиневі десятками років корумповані влади не мали реального інтереса якось вирішувати цей конфлікт. На жаль, це було і в Києві. Щоб ви зрозуміли, тільки у 2014 році, після розв'язування Росією війни на Донбасі, Київ заборонив ротацію російських військових у Придністров'ї. Да? Кишинів був проти цієї ротації, тому що рахує, що так звані ОГРВ знаходяться там незаконно. А через Україну до 2014 року ці військові російські законним чином потрапляли до Придністров'я. І тільки після 2014 року, по суті, ось перекрили цей поток обміну військовими. І тому Росія була вимушена якось вже знаходити рішення за рахунок місцевих, яких вони приймають до лав російської армії. Щодо того, що Порошенко і Плахотнюк рятували металургійний завод в Придністров'ї, це правда, тому що, ну, правда, наскільки я це можу судити, тому що колеги-журналісти з Радіо Свобода в рамках програми розслідувань схеми про це писали, про це говорили і це знімали. Тому тут абсолютно жодної новини немає. Я лише підтверджую ваші слова. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Вибачте, що трішки більше часу відібрали, ніж домовлялись. Гарного дня, ще раз спасибі, до зустрічі. Доброго дня, до побачення. Спасибі.